Дві безпекові угоди за один день з важковаговиками Євросоюзу, Німеччиною та Францією. Україна підписала домовленості на 10 років. Що обіцяють нам європейські партнери? Чим ці домовленості відрізняються від безпекової угоди з Великою Британією? І хто наступний з країн? Тетяна Логунова розкаже. Берлін, ранок п'ятниці. У відомстві федерального канцлера урочиста церемонія підписання документу, який вже назвали історичним. Безпекової угоди між Україною та Німеччиною. Сьогодні ми робимо історичний крок. Пані та панове, президент Зеленський і я щойно підписали угоду про наші довгострокові двосторонні зобов'язання у сфері безпеки. Важко переоцінити значення цього документа. У ньому йдеться про те, що Німеччина й надалі підтримуватиме незалежну Україну в її захисті від російської агресії. Як я вже багато разів говорив, стільки, скільки буде потрібно. Наша безпекова угода, вона дійсно безпрецедентний двосторонній документ. Це відображення не лише досягнутий нам рівень двосторонніх відносин, але й фундаментальну роль Німеччини для збереження нормальності в Європі та світі. Конкретно в цій угоді з Німеччиною щорічна фінансова підтримка нашої оборони і на цей рік визначена більше 7 мільярдів оборонної підтримки. Строк дії угоди – 10 років. Увесь цей час Німеччина зобов'язується надавати Україні військову допомогу, вкладати інвестиції в оборонну промисловість нашої держави та проводити навчання українських військовиків. Офіційний Берлін допомагатиме відбудовувати країну, захищати критичну інфраструктуру та проводити реформи, необхідні для вступу в НАТО та ЄС. А ще німці шукатимуть, як притягнути Москву до відповідальності за агресію та збитки, завдані Україні. Учасники поділяють переконання щодо необхідності забезпечення відповідальності за злочин агресії проти України та створення трибуналу для забезпечення ефективної відповідальності. Тому Німеччина продовжуватиме свою участь у роботі коаліції з пошуку опцій для створення трибуналу щодо злочину агресії проти України. Німеччина стала другою державою, з якою Україна підписала безпекову угоду. Першою у середині січня була Велика Британія. Німецькі та британські варіанти дуже схожі, каже заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, який працював над їх підготовкою. Ми можемо говорити про те, що більшість положень є доволі подібними. Наприклад, дуже важливо, що і в тій, і в іншій угоді є положення про механізм реакції, так званий надзвичайний механізм, якщо російська агресія відновиться, бо буде суттєва ескалація агресії. Протягом 24 годин кожна з країн, яка підписала такі угоди з Україною, а зараз це Британія і Німеччина, мають зібратися протягом 24 годин разом з Україною і говорити, про які види конкретної військової, санкційної та іншої економічної допомоги йдеться негайно, про те, щоб відвернути можливість такої агресії або про те, щоб така агресія не ескалювалася. Це того, чого нам бракувало до відкритої агресії, це те, чого не було в Будапештському меморандумі. У разі потреби до таких екстрених консультацій тепер доєднається і Франція. Вона стала третьою державою, яка уклала безпекову угоду з Україною. Напередодні пізно ввечері в Єлисейському палаці документ підписали президенти Володимир Зеленський та Еммануель Макрон. У рамках цієї угоди Франція зобов'язалася надати до 3 мільярдів євро додаткової військової підтримки Україні цьогоріч. Ми й надалі будемо сприяти Україні в усіх сферах. Допомагаючи нашим українським партнерам захищатися, ми інвестуємо в безпеку Європи, зміцнення європейського промислового, технологічного та оборонного фундаменту. Нами підготовлена, підписана амбітна, дуже предметна безпекова угода, і не про всі її деталі ми можемо сьогодні відкрито говорити. Але це те, що дійсно стверджує у цій війні, яку Путін розв'язав проти України, розв'язав проти людей. Просто проти живих людей і проти всієї Європи. Точно немає майбутнього. Майбутнє є у наших народів, у нашої спільної безпеки, у справедливому миру, на який всі ми в Європі однаково заслуговуємо.
Уже незабаром схожі безпекові угоди Україна планує підписати ще з низкою держав. Ми хочемо, щоб Україна в найближчі буквально місяці мала низку таких угод, які вже вбудовували в систему гарантій безпеки для України. Ще раз наголошу на тому, що система гарантій безпеки для України не підміняє нашу основну мету. Основна мета є членство в НАТО. Серед імовірних кандидатів – Канада, Нідерланди та Норвегія. Тетяна Лугунова, Ніна Коломієць, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.